Я вам представлю цю тему, дещо теорії про компетенції майбутнього, а пізніше практичні приклади того, яким чином ми працюємо. Я це гарантую. Як Мегі вже згадала, буде ще час на питання та відповіді. Будь ласка, по ходу справи надсилайте питання по чату. Час від часу я намагатися відповідати на ваші питання, або можна зачекати до завершення моєї презентації, і вже наприкінці я відповідатиме на всі ваші питання. Так що я намагатимуся відповісти на всі питання. Отже, яка є мета сьогоднішньої зустрічі? Ми маємо півтора години, 90 хвилин. По-перше, подивимося на компетенції майбутнього. І подивимося на освітянські системи, які є спрямовані на те, щоб розвивати відповідні навички для майбутнього. Я вам розкажу про деякі методи, про деякі форми та належну практику, що допомагає розвивати відповідні навички у школах. І ми подивимося не на додаткові заняття у школі, тільки на те, що ми, вчителі, робимо у нашій повсякденній діяльності з учнями. Я маю надію, що це буде таким натхненням для вас, щоб ви подивилися на те, що можна зробити, що такого цікавого можна використати також у вашій повсякденній роботі. Тобто, так мені здається, що це є така найважливіша мета на наш спільний час. І тут ще програма, зміст, тобто на початку вступ, тобто, скажімо, більше такий теоретичний модуль про компетенції майбутнього, подумаємося на освітні системи, які зміцнюють компетенції майбутнього, подумаємося на належні практики, і пізніше підсумки та відповіді та питання. І, як я вже згадала, у будь-яку мить я готовий відповідати на всі ваші питання. Маю надію, що будуть питання від вас. І мене звуть Октавія Боженська. Більше як 20 років я працюю у освітянській сфері. Я була вчителем польської мови, театру, такого предмету, як знання про культуру. Пізніше я була директором у школі у Гдині, це моє місто. А пізніше також я засновувала ліцей. І більш як один рік я працюю у іншій школі, що не є у системі, тобто я допомагаю вчителям та директорам шкіл, я провожу навчальні заходи для вчителів, для директорів, провожу конкурси на посаду директора школи у Польщі, і я, в принципі, займаюся питаннями компетенції. Тобто я маю надію, що ви у добрих руках. І я маю надію, що ви розумієте, що це буде для вас цікаве. Отже, про тему компетенції насамперед, на сам початок, я тільки нагадую, що компетенції, взагалі, компетенції, що це таке? Це такі знання, що отримує учень. Тобто це є вміння, що використовує на практиці, і це також ставлення учня. Ставлення повинно бути ставленням зацікавлення. І коли я розмовляю про компетенції, йдеться про знання, вміння та ставлення. І чому я про це згадую? Я згадую про це тому, що досить часто в таких дискусіях, коли вчителі збираються і розмовляють із собою, така спокуса, щоб компетенції ставити з одної сторони, а з другого боку буде знання. Тобто, начебто компетенції та знання не йдуть разом. Але, в принципі, компетенції означають також отримання знань. Тільки ці знання слід вміти використовувати на практиці. Тобто, це одна справа, щоб мати знання, що ми знаємо, як використовувати у наших компетенціях. І також, якщо йдеться про компетенції майбутнього, то досить часто про компетенції майбутнього згадується у різноманітних звітах. І також, наприклад, у звітах згадується про те, якого типу суспільство ми створюємо, яке буде суспільство майбутнє. Наприклад, Світовий економічний форум оприлюднив власне такий звіт. І такий звіт останнім разом був створений у жовтні 2020 року. І в цьому звіті представлений світ вже після ковіду, після того, як почала розвиватися пандемія. І автори цього звіту говорять про те, що ми всі відчуваємо, що прискорилися процеси диджиталізації, процеси навчання, а також автоматизація завдань.
І це деякі тренди, які описані. Звісно, що там будуть ще інші тренди про, наприклад, штучну інтелігенцію, про зміни клімату, про вплив пандемії на нашу реальність. Проте цей звіт говорить нам також про те, що сьогодні ми живемо в такому світі, коли учні, так скажімо, молоді люди, się uczyć, oduczać, uczyć na nowo, że czasy takie, gdy przychodziliśmy my jako nauczyciele właśnie z taką wiedzą. Dziś, kiedy my przychodzili w szkołę, my znali majże wszystko i my передавали знання до учнів, і ми все вже знали після університету, а тепер ми приходимо до зовсім іншої роботи. І те, що я кажу, це може з одного боку бути дуже складним, а з іншого боку ми маємо зовсім інших учнів з іншим поглядом на світ, на те, де вони хочуть йти. І ми бачимо, що це буде змінюватися ще більше, тому наша роль є дуже важливою, тому що ми маємо підтримувати молоду людину, щоб ця людина була дуже добре почувалася в суспільному світі. Хто, як не це молоде покоління, буде долати ці виклики, які нас чекають на нас в майбутньому. У цьому звіті також йдеться про те, як важливо інвестувати в лідерів, в людський капітал. Тобто дуже важливо класти натиск і також розвивати відповідальність, як самостійність, а також можливість співпраці. І про це вміння співпрацювати, про ці навички я ще розкажу трошки більше. Там був якийсь малюнок на екрані. У будь-якому разі звіт, про який я згадую, він надає такий перелік 15 навичок, які ми маємо розвивати. І я говорю про це більше з точки зору економіки, суспільства. Проте я пізніше розповім про те, яким чином ми можемо також це якимось чином застосувати на практиці в нашій школі. Передусім, ми маємо звертати увагу на аналітичне мислення, на інноваційність, тобто на все те, що змінює стандартний підхід. Я також згадувала про те, що це новий звіт. І ці навички, вони визначені до 2025 року, проте порівняно з попереднім звітом, здається мені, що він був написаний 2 роки тому, то дуже легко можна побачити, які навички, компетенції вже втратили своє значення, а які стають дедалі важливими. Також активне навчання. Не знаю, який ваш досвід, проте в контексті дистанційного навчання дуже багато учнів казало про те, що вони не навчилися вчитися, вони не вміють, як вчитися. Проте ми розуміємо, що коли діти підуть до дорослого життя, вони будуть змушені набувати нові навички і увесь час розвиватися. Наступне вміння – це комплексне розв'язання складних проблем. Критичне мислення, аналіз, креативність, оригінальність, ініціативність, лідерство, соціальний вплив, використання технологій, моніторинг, контроль технологій, проєктування технологій та програмування. Ви також бачите, дуже багато аспектів стосується інноваційного мислення, креативного мислення, вирішення проблем, хоча в контексті того світу, в якому ми тепер живемо, з різними проблемами. Технологія, вона, звісно, не могла тут не з'явитися. Я ще буду про це говорити пізніше в контексті технологій, проте дуже важливо, щоб мати вміння користування технологіями, а також створення різних матеріалів. Треба бути не лише пасивною людиною, яка просто переглядає щось на екрані свого смартфону. Також, що ще важливо, чому я тут затрималася? Стійкість, стресостійкість, гнучкість. Я думаю, що це вплив того, в якому ми моменті пандемії перебуваємо тепер. Це дуже складна ситуація для багатьох людей. Я думаю, що наші вміння адаптації,
наші вміння стійкості, що ми можемо пережити, перейти і піти далі, попри ці проблеми, це дуже важливо. Далі розуміння, розв'язання проблем, проєктне мислення, емоційна інтелігенція, виявлення та розв'язання проблем користувача. Цей пункт говорить передусім про те, що в економічному світі дуже велике значення буде мати проєктування таких процесів user experience, тобто пов'язаних з досвідом користувача, досвідом особи, яка є по другій стороні, щоб продавати якнайбільше речей та відповідати на потреби користувачів. З цим також пов'язано те, що будуть дуже міцно розвиватися послуги, тому треба дуже добре розуміти, яким чином треба порушуватися в цьому світі послуг. Також це вміння переконувати, вести переговори, системний аналіз, оцінка. Цього дуже багато, так? Але що ми можемо зробити в нашій шкільній дійсності? Звісно, ми не можемо вжити і використати всі ці теми, ми не можемо взяти всі ці 15 навичок і намагатися все це запроваджувати в наших класах, але коли ми побачимо, подивимося критично, аналітично на всі ці навички, то ми можемо вибрати дуже багато аспектів, які ми можемо використати в класі. Пізніше перенести це на якісь конкретні уроки. Тобто вирішення, розв'язання складних комплексних проблем. Наприклад, коли молоді люди підготовляють якісь проєкти, працюють в групах, отримують якісь складні проблеми, які вони мають вирішити. Критичне мислення, чи воно також не є частиною цього процесу, так як креативність, наприклад, так? Чому я про це говорю? Тому що школа, освіта, вони не можуть бути відірвані від дійсності. Ми живемо в дуже мінливому світі, і тому наша роль вчителів є дуже важливою, щоб молода людина могла бути підготовлена якнайкраще до світу, в якому є дуже багато викликів. Я також можу сказати, що коли я розмовляю з вчителями в Польщі, то завжди є така проблема. Але що я можу зробити? В мене є освітня програма, і я маю і все це прописано, яким чином я маю це реалізувати. І мій досвід, багаторічний досвід роботи з вчителями, такий, що можна все зробити. Так насправді навіть те, що ми маємо в освітній програмі, можна запровадити в межах інших активізаційних методів роботи. Звісно, це нелегко. Проте ми в такому дуже переломному моменті життя, і перед нами дуже багато викликів, і ми можемо почати працювати з молодими людьми інакше. Також буду розповідати сьогодні про те, що ми робимо в школах в Польщі. Але після сьогоднішньої зустрічі я хочу вам розповісти також, щоб ви зрозуміли, які країни підтримують і розвивають навички майбутнього. І не лише в контексті пандемії, вони почали це раніше. Вони раніше почали змінювати свої освітні системи. Передусім, це Фінляндія. Звісно, це для вас не щось нове. Ми дуже часто говоримо про Фінляндію в контексті таких системних змін, перемін, зразків роботи, навіть в контексті дуже великої автономії вчителя. Я мала можливість їздити до різних фінських шкіл, і ці школи також мали свої проблеми. У мене була можливість подивитися на те, яким чином виглядаються ці зміни всередини. І можу сказати, і я буду також про це говорити більш детально пізніше, але передусім вони зосереджуються на диджиталізації, і вже протягом багатьох років вони це роблять. І вони розуміють, що технологія має передусім служити людині, і головний фокус на тому, щоб молода людина, щоб вчитель створювали освітні матеріали, щоб це не було просто копіювання. І це не виглядає таким чином, що є лише цифровий світ і це все. У фінській школі, з однієї сторони, це диджиталізація,
школи, до яких я їздила, кожен мав свій планшет, шкільний планшет, і не було проблем з обладнанням. Але з іншого боку, діти готували, шили на машині, вони робили якісь свої власні роботи своїми власними руками. І це така синергія. Тоді людина, молода людина може бачити дійсну синергію. Також це міждисциплінарність. Це передусім натиск на те, щоб заняття поєднували різні дисципліни, щоб показати людям, молодим людям, що світ не поділений на предмети, проте світ математики та музики може бути поєднаний в проєкті, що англійська мова може поєднуватися з математикою. Тобто тут дуже великий натиск на міждисциплінарність. Я також пам'ятаю таку практику з однієї зі шкіл, коли директор розповідав про те, що коли вони починали запроваджувати такі зміни, наприклад, у сфері міждисциплінарності, то не всі вчителя були готові на це. І тому їхнім методом було те, що ми, наприклад, лише один раз на семестр робимо такий міждисциплінарний день. Наступного періоду це був один день на місяць. Пізніше це так розвинулось, що підготовка будь-яких проєктів або міждисциплінарних днів вже не було проблемою. Фінляндія в контексті цих навичок майбутнього таким чином також виглядає, що там дуже багатий, великий натиск є на підприємництво, на розвиток підприємницьких навичок. Там, наприклад, не організують такого, що приходить якийсь підприємець або якась особа, представник якоїсь професії. Так, є, можна сказати, є така частина роботи з молодими людьми, що ми, наприклад, десь їдемо відвідувати якесь робоче місце. Проте, що є важливим, в такому регіоні, де я була, організуються, наприклад, такі перегони підприємництва і молоді люди, тобто це підлітки, вони виконують завдання в різних фірмах. І такі завдання дуже конкретні. Такі завдання треба дійсно виконати в цій фірмі, і вони конкурують, хто більше завдань виконає, яким чином вони їх виконають, чи краще, чи гірше. Тобто вони вчаться на практиці. У Фінляндії є також центри симуляції міст, я та моє місто. Я буду про це говорити також протягом наступних днів. Проте сьогодні лише додам, що кожен фінський учень два рази протягом свого життя має поїхати до такого центру, щоб розпочати таку, скажімо, симульовану роботу. І так, як вам казала раніше, я ще вам розкажу про це в наступних семінарах. І, звісно, вони також дуже кладуть великий натиск на добробут. І останньо проводилися дослідження у Фінляндії, але кажуть, що у Фінляндії є найбільш щасливі громадяни, тобто там всі діти мають безкоштовно обід у навчальній школі. Зараз, правда, пандемія, тобто я розумію, що це не діє, але добрий обід – це є здоровий обід. Вони там інакше це роблять, ніж у польських школах. Це не так, що всі отримують свої порції, тільки кожен учень сам собі набирає свою порцію. Друга справа, якщо йдеться про добробут, це є кількість часу на свіжому повітрі. Тобто на будь-яку перерву завжди виходять назовні. Були у Фінляндії, там мороз був на мінус 30. Для мене шоком було те, що діти не проте цієї температури, мінус 30, вони виходили собі на вулицю, на майданчик, і нормальне життя. І також добробут з точки зору добрих стосунків у школі. Я пам'ятаю, що я була у школі, де діти ходили, наприклад, в шкарпетках, без взуття. І тут можна ще додати до цього, що це я почувала себе, що я нібито була вдома, а не в школі. І також стосунки із вчителями. Це є партнерські стосунки та з великою повагою. Тобто у Фінляндії
вони об'єднують зараз той цифровий світ з світом онлайн, з світом офлайн. Тобто учні, вони розвивають свої цифрові компетенції, але вони також вчаться, що зробити з дерева, як зробити обід, тобто нормальна освіта, так справді. Ще один приклад, досить цікавий приклад, це є Естонія. І Естонія, пані та панове, ще декілька років тому в Естонії вони прийняли рішення про те, що давайте подивимося, а як це роблять там у Фінляндії. Ну, бо естонцям найближче до Фінляндії, вони передусім дивилися на зразок Фінляндії, але що важливо у випадку Естонії? В Естонії вони прийняли рішення, що для них найважливіше це є здобуття знань з практичним використанням знань. Тобто вони не відкинули більше традиційний підхід до отримання знань, тільки вони сказали так, гаразд, знання в порядку, ми не будемо руйнувати старою систему, але що можна покращити у цій старій системі? І вони із Фінляндії запозичили дігіталізацію та, наприклад, міждисциплінарний підхід. І мені пощастило, бо півтора роки тому я була у Таліні, і міністр освіти у Естонії сказала, що секрет їх естонського успіху зводиться до того, що вони дбають про традицію та дбають про вчителів. Це важливе. І вони підтримують вчителів. Це не так, що вони змушують вчителів до зміни, тільки вони кажуть так – варто скористатися з технології, варто передавати знання, але таким чином, щоб це здійснювалося через залучення молодої людини. І у естонських школах величезне значення має спорт та величезне значення мають всі мистецькі предмети. Тобто вони там шиють, вони готують, в Естонії вони ще танцюють, співають, вони вміють і знають, як це робити. Для них це є частина їх культури, тобто щоб вміти танцювати та співати. І у Естонії також я це побачила у декількох школах. Тобто вони всі мають якісь там предмети з ремесленного мистецтва. Тобто вони роблять кошики, корзини, якісь предмети з дерева та інше. Тобто, подивіться, вони займаються не тільки компетенціями майбутнього, але вони займаються компетенціями щоденного життя. Тобто мені треба знати, як що роздрукувати, мені треба знати, як працює технологія, мені треба знати, як користатися технологією, але також мені треба піти на кухню та зробити обід. Або, наприклад, мені треба вміти шити. Тобто вони мають таку дуже файну рівновагу у Естонії. І ще у Фінляндії та у Естонії, у їх основній програмі, вони мають величезний простір до того, щоб вчитися про місцевий контекст. Я не пам'ятаю, який процент часу, але там є деякий процент часу для вчителів, і вчителі мають повну автономію, вони вирішують, чого будуть вчити про суспільство, про громаду, про громадськість. І я згадую про Естонію не випадково, оскільки Естонія, якщо ми подивимося на результати у анкеті ПІЗА, вони перевищують вже Фінляндію і зараз кажуть, що найбільш щасливими учнями є учні у Естонії на світі. Досить цікаво, чому? Ну, вони мають таку рівновагу. З одного боку, це добробут, з другого боку, це є отримання знань. І також у ПІЗі, наприклад, естонці учні мають досить високий коефіцієнт також задоволення. Третій приклад – це Сінгапур. Можна було подумати, що, мабуть, екзотика. Не можна цього перетворити на наші умови, бо Сінгапур – це є малесенька держава. Вони не мають природної сировини. Сінгапур взагалі діє зовсім інакше, ніж наші держави. Але я була в Сінгапурі, подивилася, як це працює. Там також була на освітянській конференції. Я подивилася, я зустрічалася там з учнями та вчителями. Я також почула доповідь міністра освіти Сінгапуру, і вони мають такий цілісний підхід до освіти. Тобто вони дивляться напередусім на економічні потреби Сінгапуру, це перше. А по-друге, освіта там є до того, щоб допомагати громадянам Сінгапуру розвиватися. Що там є важливе? Там є важливим є питання діагнозу. Тобто як окреслити, а який є талант учня? У чому учень буде талановитою людиною?
І також вони дивляться на цінності. Це є система, що освіти, що спирається на цінностях. Також дігіталізація має значення. І також вони звертають увагу на майбутнє працевлаштування у сфері послуг. Бо це те, чого вони там у Сінгапурі потребують. Гаразд. Тобто це три приклади про три держави. Це було, скажімо, введення до того, що діється у провідних країнах у контексті розвитку компетенцій та іншого підходу до освіти. А зараз Польща. Я вам скажу так. У Польщі, в принципі, багато що відбувається, але постійно є такий дискурс, загальнопольський дискурс, і тут небагато простору до того, щоб розмовляти про компетенції, як займатися компетенціями у школах. Так, є звіт, наприклад, є звіт школи для інноваторів, є ще інший звіт професора Єжи Хауснера, і професор Хауснер каже про те, що в польських школах слід займатися розвитком компетенцій, тобто вже перші підходи вже є, але не маємо комплексного підходу до навчання компетенцій майбутнього. І проблема, про яку тут є програма, перша програма, що називається «Школа для інноваторів», я там співпрацюю з директорами шкіл, я є консультантом, я провожу навчання для директорів шкіл. І також тренерів, що працюють у школах. Тобто я є членом програмної ради. І ми так дивимося на те, яким чином це можна компетенції завести до польських шкіл. У цій програмі бере участь 20 шкіл, 40 шкіл бажало брати участь, але там був конкурс. Тобто наприкінці ми зараз маємо 20 шкіл, і там учні 7 класів, тобто це передостанній клас, вони беруть участь у різноманітних заходах разом із вчителями та разом із директором школи. Програма працює таким чином, що ми проводимо навчальну підготовку, також ми здійснюємо консалтинг для цих шкіл, і ми допомагаємо цим школам розробити систему, що допомагає розвивати інноваційні компетенції учнів. І це має щось спільного з компетенціями майбутнього, тільки називається інакше на сьогоднішній день. Тобто там буде про лідерство, і там буде також про вміння співпрацювати, також там є блок заняття про відповідальність молоді. І те, що ми намагаємося зробити, ми заохочуємо вчителів до того, щоб вони змінювали прості практики та форми роботи з учнями. Так, щоб вчителі вже не працювали по-старому, не працювали по цій традиційній формі, як це було колись. І зараз вже пройшло 1,5 року з моменту, коли ми розпочали цю програму. Пандемія нам не допомогла, оскільки нам треба було перейти в онлайн, а перехід у онлайн сам по собі є проблематичним, є досить серйозним викликом. Але ми дивимося, що допомагає вчителям. І, наприклад, є вчителі, що за допомогою консультантів та тренерів, вони змінюють свій підхід, вони вже експериментують, вони вже співпрацюють один з одним, вони розробляють нові міждисциплінарні проєкти для учнів. Тобто тут є дуже-дуже позитивно. Але також ми бачимо, скільки є перешкод у цій сьогоднішній освітянській системі. Ви знаєте, досить складно є поміняти цю практику, бо ми звикли до підручників, ми звикли до сценаріїв. І можна було подумати, що пандемія є таким більш легким моментом, бо все треба буде поміняти за часів пандемії. Але пандемія призвела до втоми. Пандемія призвела до того, що не все, що ми запланували, можна було здійснити у цій повсякденній роботі з учнями. І отже, будь ласка, тут можемо подивитися на те, що так звані пучки компетенцій у школах, тобто це є самостійне мислення, співпраця, вирішення проблем, лідерство та управління собою. Тобто можна сказати, що це є головна вісь цього проєкту. І зараз вчителі можуть собі вибирати тему, ми це називаємо пучком, тобто вони беруть окремий пучок, і до кожного цього пучка є навчальна підготовка для вчителів. Наприклад, ми ще проводили у стаціонарі влітку підготовку для вчителів, і таким чином підготовили вчителів до того, як проводити заняття за даною темою, за даними компетенціями. Отже, тут я зараз вам ще скажу декілька слів про належні практики. І тут я дивлюсь, мабуть, вже є питання. Мегі, допоможи мені, будь ласка, якщо є питання, бо там є коментарі або питання, будь ласка. Мегі, ти мене чуєш? Так,
Я здесь? Так, так, я тут. Значит, сейчас смотрю и нема ещё жадных питань. И теж власне видела, что кто-то там поднял руку. Також я помітила, що хтось підняв руку. Але наразі нема питань в чаті. Але питань немає, питань немає. Тут є коментар. Михайло Сиротюк. Якщо можна прочитати, що написав Михайло Сиротюк. Михайло Сиротюк написав просто коментар на темат, як іще раз інструкція. Але це коментар, що торкається до перекладу. Як включити функцію перекладу? Це не є коментар до вас, це тільки до функції перекладу. А, ясно, окей. Так, Михайло є від Центру науки Тернопіль, наш партнер він є в Україні. Він є нашим партнером в Україні. І допомагає. Чудово. Нам. Привіт так. Вам. Він нам допомагає. Чудово. Дуже дякую. Ну, то будемо продовжувати. Отже, надсилайте, будь ласка, питання. Я тільки нагадую, що... Є один питання, є Юрій питання, будь ласка, Сконерка, Юрій так? Скоренкий. Так. Запитання. В Україні також МОН видає досить про компетенції. Які вимірувані характеристики? На ваш погляд в цих компетенцій? Ну, можу це повторити по-польську, якщо спочатку. Якщо треба, Proszę можете bardzo. Повторити польською мовою, так, будь ласка. Так, так, що є вимірювальне у компетенціях, вимірювані характеристики? Це складне питання. Ми можемо вимірювати залучення учнів. Це ми можемо зробити. Ми ще можемо подивитися на те, яким чином вони беруть на себе ініціативу, чи вони ініціативні, чи вони готовими. Це також вимірюється. По часті компетенції також є знання. Знання можна вимірювати, але відкритим способом. Це не може бути іспит. Тобто тут будемо заохочувати учнів до того, щоб вони, наприклад, розробляли свої власні проєкти або якісь роботи. Тобто ця тема, вона розвивається. Тобто якщо йдеться про вимірювані характеристики, то тут праця ще ведеться по цій темі. Спасибо. Я думаю, що можемо продовжувати. Супер. Дякую дуже. Чудово. Дякую. Добре практики. Належна практика. Секундку. Отже, наприклад, це те, що допомагає нам розвивати різноманітне вміння молоді. І у нашій роботі у контексті компетенції важливим є те, щоб... Може інакше. Ви задали питання про вимірювані характеристики. І... Нам легко перевірити рівень знань, правда? Можна собі зробити контрольну роботу, знаємо критерії, погано, добре, проста справа, вимірювана характеристика. Але, якщо йдеться про компетенції, то тут є інакше. Тут же є різні стежинки того, як подивитися на те, яким чином розвивається знання учнів, але з іншої точки зору, з точки зору компетенції. І про що я хочу сказати? Тут треба також не тільки вимірювати знання, але також мати таку молоду людину, щоб бути зацікавлені, буде питатися, щоб вони входили до теми, щоб вони намагалися вирішувати проблеми. І у цьому процесі дуже важливим є те, щоб учням давати відкриті проблеми. Tutaj możemy bardzo dużo różnych tematów, że tak powiem, zaproponować, bardzo wiele takich przewrotnych, że tak powiem, też problemów. Co jest ważne? Ja mogę przyjść na lekcję i powiedzieć, moi drodzy, to jest mitoza, to jest mejoza, to oznacza to, takie są konsekwencje, ale wiemy o tym dobrze, że bardzo często wykucie rzeczy na pamięć to ulatuje bardzo szybko. To nie jest, że tak powiem, taka, nie zostaje głęboko w pamięci. Więc te pytania, te propozycje, które pokazują, one też sprawiają, że młody człowiek wchodzi w ten proces i teraz tak, musi właśnie, jeżeli dostaje pytanie, co by było, gdyby nie było grawitacji, musi sprawdzić, co to jest grawitacja, co się z nią wiąże i zacząć myśleć w sposób zupełnie nieszablonowy. To sprawia, że теж лепіше запам'ятує, то справді ж теж є. І це призводить до того, що учень краще це запам'ятовує, що він над цим працює. В контексті розвитку креативності учнів
Важливою є також, також натхнення, мотивація учнів до того, щоб вони ризикували. Я не знаю, який ваш досвід, проте мій досвід за часів роботи як директора, особливо коли ми почали змінювати культуру роботи в нашій школі, то коли я йшла на заняття і дивилася на заняття, то дуже часто це виглядало таким чином, що вчитель задавав питання, дуже багато питань. Учні передусім не мали простору, можливості, щоб питати, проте також не було також можливості, щоб вони відповіли, оскільки вчитель відповідав перед тим, як учень встигнув відповісти. І треба це змінити. Треба попросити учнів, щоб вони почали питати, щоб вони задавали, ставили питання. Оскільки ми знаємо, що коли ми ставимо питання, то збільшується наша зацікавленість. І дуже багато є технік роботи з запитаннями, і я можу сказати, що я дуже люблю те, що ви тут також бачите на слайді. Наприклад, ми даємо учням текст, який стосується будь-якої теми. Наприклад, це може бути текст з підручника. Ми їх просимо, щоб вони написали, на яке питання текст не відповідає в даному контексті. Тобто, що ще ми мусили б дізнатися? Я також мала під час моїх лекцій такі короткі розмови, така міні-лекція, і я просила учнів, щоб вони записували питання, на які я не відповідаю під час моєї лекції, проте вони хочуть про них запитати пізніше. Це побуджувало їх зацікавленість, вони хотіли увійти в цей процес, вони були більш уважними, щоб не задати такі питання, на які я вже відповіла. Також дуже важливим методом, одним з багатьох методів, оскільки дуже багато, це дуже широка тема, є метод симуляції і імітації. І ми можемо це використовувати майже на кожній лекції, на кожному уроці. Наприклад, в Польщі це основи підприємництва або знання про суспільство. І ми можемо там це використати. Наприклад, уяви собі, що ти міський скарбник, що ти маєш запланувати, як буде виглядати міський бюджет на наступний рік. Або уяви собі, що ти мер міста. І, наприклад, у тебе проблема зі смогом, або з тим, що вулиці брудні. Чи можеш запланувати якусь стратегію, яка змінить мешканців, так? Або запросити учнів, щоб вони втілилися в роль героїв книжок. Особливо під час занять з іноземної мови можна дуже багато зробити. Звісно, тут можуть учні симулювати і героїв книжкових, і якісь ситуації щоденного, повсякденного життя. То входячи в такі ролі, в такі симуляції, вони мусять подивитися, яка є суспільна роль, що робить мер, що робить скарбник, яка його відповідальність. Тобто вони також здобувають знання, і це також використовується хоча б на практиці, коли ми проводимо такі симуляції. Що ще є важливим? Також ми говоримо про те, що найбільш універсальним методом та методом, який дозволяє розвивати багато навичок, які нам потрібні сьогодні в житті, є проєктний метод. І я тут даю приклад і суспільного проєкту, і дослідницького проєкту. На щастя, в Польщі за останні кілька років це все більше застосовується в школах, проте ми можемо робити якісь дослідницькі проєкти. І що тут є важливим? Якщо це дослідницький проєкт, то треба вигадати якусь дуже складну проблему для наших учнів, запропонувати для них якусь цікаву тему, щоб учні могли створити проєктну групу, щоб вони могли запланувати свою роботу. Можна підготувати дуже багато матеріалів, спроєктувати спільними силами процес. Подумати, що можна зробити, яких експертів вони будуть, які експерти будуть для них потрібні, які ризика можуть зустрітися, на які можуть натрапити ризика. І що можна тут ще сказати? Ще до пандемії
Наприклад, таким проєктом могла бути організація якогось свята в школі, якоїсь події, заходу в школі. В моїй школі молодь організувала тематичні дні або міждисциплінарні дні, і це був такий дуже великий проєкт, але також вони робили дослідницькі проєкти і досліджували хобі, чим цікавляться їхні інші підлітки. Також вони досліджували, на що використовують гроші, які отримують від батьків, інші діти. І тут є дуже багато можливостей, що ми можемо зробити. Сьогодні, з огляду на дистанційне навчання, я чула про такі проєкти, де учні також ведуть дослідження. Останній проєкт, про який я чула, це проєкт, в якому досліджувалося, чи маска дійсно закриває наші емоції, чи ми можемо навіть з маскою збагнути, які ми маємо емоції. Тобто є дуже багато цікавих аспектів. І можливостей для того, щоб активно діяти, є також дуже багато. Більше того, можна організувати онлайн-дебати або клуб людей, які полюбляють подорожувати, які полюбляють читати книжки. Наприклад, це може бути читання книжок для людей похилого віку, які тепер дуже самотні. Тобто може бути дуже багато проєктів, і ці проєкти можуть бути також дуже міцно пов'язані з нашими темами, з освітньої програми. Ви на фотографії бачите учениць, яких я зустріла в Сінгапурі, в Чайнатаун. І чому я хочу про це сказати? Тому що коли міністр освіти або віце-міністр освіти Сінгапуру розповідав нам про це, про те, яким чином вони змінюють освіту. І так особливо було в моєму, в моїй групі. Звісно, ми так думали, ну так, вони помалювали і траву зеленим кольором, і все тут так чудово, і тут є, але точно тут є і режим, і немає так, такої свободи, немає такої проєктної роботи. Звісно, це такі були дуже неприємні коментарі, але я так на це дивлюся сатирично. Проте, коли ми поїхали до Чайнатаун, то я була здивована, що будь-де ми подивилися, ми бачили учнів. І ми побачили, наприклад, групу 9 учнів, які в той день отримали таке завдання, щоб провести анкету, опитування серед людей, які приходять до цього Чайнатаун, щоб перевірити, навіщо ці люди сюди прийшли, що вони тут будуть робити, які вони мають плани, звідки вони довідалися, дізналися про Чайнатаун. Пізніше я розмовляла з однією з учениць і відповіла також для неї англійською мовою, і запитала їх, і що далі. Вони мали пізніше підготувати результати і представити їх для всіх зацікавлених. І ці учениці, вони казали, що вони дуже часто працюють цим проєктним методом, і така робота, вона присвячена дуже багатьом темам. Наприклад, це навіть будуть вітрові електростанції, щось, що пов'язане з фізикою. І можна було побачити, що вони дуже впевнені в собі, що мають велику впевненість. І на питання і від мене, і від моїх колег, ми бачили, що вони дуже ініціативні. Тобто вони розвивали такі компетенції, які є дуже потрібними в житті. Далі, гейміфікація – це такий метод, який передусім залучає учнів, а також призводить до того, що учні можуть співпрацювати, і це дуже важливо. Вони також беруть відповідальність за процес навчання, і важливим є те, що я дуже часто розповідаю про такий приклад гейміфікації, ще зроблю такий вступ. З гейміфікацією перший раз зустрілася завдяки вчителям, викладачам в Гданському університеті, і вони гейміфікували заняття для своїх студентів, і вони думали, що завдяки гейміфікації студенти, якщо вони отримують
завдання, але ці завдання розбиті на маленькі такі теми, і протягом місяця або двох вони працюють над тим, і до цього є якась історія. Він буде отримувати ці завдання, і вони будуть підготовлювати ці завдання так поступово, і тому ці знання, вони залишаються набагато довше в їхніх мозках, і перед опитуванням, перед екзаменом ми дуже часто вчимося, а пізніше наші знання дуже швидко знижуються. Під час гейміфікації рівень постійний. Ми вчимося увесь час і немає таких стрибків в наших знаннях. Що ще важливо, наприклад, в моїй школі вчителька біології була зацікавлена гейміфікацією. І вона пройшла навчання, і вона сказала, я не можу гейміфікувати все, це непросто, проте я почну від чогось, що є найскладнішим. І вона почала, я не пам'ятаю, що це був за перший розділ, проте ця гейміфікація не була вдалою. Вона вигадала історію для учнів, учні збирали нейрони, якщо я не помиляюся, і тоді вона то багато завдань дала, було пізніше важко перевіряти. Проте гейміфікація, яка була дуже вдалою, це гейміфікація для розділу генетика. Вона вигадала таку історію про те, як Мендель, коли він працював і вигадував, міг знайти закон, він міг їсти лише фасолю, горох, і він тоді передусім, тому що він сидів в своїх штанях, то у нього всулися його панталони, тому що він весь час сидів і їв горох, то псулися йому штани. І діти сміялися, тому що такий серйозний Мендель, він сидів і у нього були дирки на штанах. І тоді учні подумали, щось тут треба зробити, щоб змінити це і виправити ці дирки на його штанях. І учні додатково вдома, але так пізніше вчителька це перевіряла в класі, пізніше з використанням хмари, тобто не треба було цього приносити. І що вони зробили передусім? Вони збирали золоті нитки та наперстки. І залежно від рівня складності завдання, це була ігла або наперсток, і вони зібрали якусь кількість цих предметів і таким чином могли відремонтувати ці штані. І це було дуже смішно. І я на це дивилася, коли дивилася на роботу моєї колеги Мавоші, що передусім вони полюбили біологію, тому що вони почали вчитися. Вона не робила дуже таких блоків, вона дуже добре це планувала, вони вчили біологію весь час, мали позитивну мотивацію, їх нагороджували за їхню роботу, вони відразу відтримували те, що вони мали отримати. Але можна сказати, як їх перевірити, що тепер? І виявилося, що ця поступова робота, вона принесла свої ефекти. Вони отримали дуже добрі результати на іспиті з біології. Також було дуже багато студентів, учнів, які хотіли брати участь в біологічному конкурсі. Тобто їхня відповідальність за процес навчання, тобто їхні навички вчитися, стратегії навчання, це так насправді спрацювало дуже добре. Проте, що є важливим, у Мавоші не все було дуже добре, проте вона дала собі час, щоб подивитися і проаналізувати. Мені треба поміняти сюжет, мені треба поміняти завдання. І було так, що ця проблема наприкінці запрацювала, і врешті-решт їй вдалося це зробити досить добре для учнів. І ми маємо декілька таких методів, тобто методів, що розвивають компетенції, як, наприклад, методів залучення учнів, таких методів є багато. Але давайте подивимося на, наприклад, найбільш популярні в останньому часі загадки. Наприклад, загадки, правда? І у цій стаціонарній моделі було так, що це вчитель розробляла математичні
математично-інформатичну кімнату загадки. Тобто це були завдання, і ці завдання були приховані, сховані, і треба були команди, щоб знайти завдання, тобто тут командна робота була важливою. Треба було також вміти вирішувати завдання та проблеми, бо оскільки ці математичні завдання були досить складними. Отже, крок за кроком учні вже розв'язували, вирішували ці проблеми, і треба було зняти коробочку, у цій коробочці там всередині була нагорода. Тобто це був такий початок, тобто була вчителька, бо їй дуже подобалася математика. І вона вона також любила загадки. І, наприклад, вона приховувала всі відповіді в якихось там коробочках, і треба було заохочувати учнів до того, щоб вона навчилася їх знайти. І під час її занять вони створили такі кімнати із загадками, і там були ми, як, наприклад, вчителі брали участь у таких кімнатах, квестах. І у квест-кімнатах, і виявилося, що один із наших учителів не вийшов з кімнати, оскільки ця учительниця, вона не могла вирішити завдання, бо там було питання з літератури, географії та математики, їй не вдалося. Але така була гра. Моя команда вийшла з цієї кімнати, але виявляється, що такі кімнати, вони досить складними, це також залучає. Якщо це все об'єднати з конкретними знаннями по предмету, то це може задіяти досить ефективно. І що є важливе сьогодні? Сьогодні дуже важливим є те, щоб використовувати різні інструменти. І так як, наприклад, якщо подивимося, є така досить популярна платформа до навчання, до презентацій, Genially. І на цій платформі Genially є віртуальний клуб загадок. Тобто можна створити таку цифрову кімнату, квест-кімнату, і там є ребус, який слід вирішувати. Тобто тут, в принципі, у цифровому світі це все діє. Що важливе, так вже наприкінці, щоб підбити підсумки, так, співпраця має велике значення. Я знаю, що досить часто є така проблема, що якщо учні співпрацюють, то як їх оцінювати? Хто є краще, хто є гірший? Але це не так. У групі треба подивитися інакше. Не можна все оцінювати. Не все можна оцінювати за таким традиційним балом. Бо те, що важливо для учнів, це зворотна інформація. Що вдалося зробити, що не вдалося зробити. Ми вже і учні звикли до того, що вони оцінюються за все, і ми повинні мати якусь там оцінку. Якщо немає оцінки, то погано. Ні. Навіщо? Краще подати добру зворотню інформацію. І добра зворотня інформація є більш корисною, ніж оцінка. І також, коли ми працюємо у групах також ми перемішуємо учасників у групах. Також слід підбити підсумки роботи в групах, бо, наприклад, вони зустрічаються з різними проблемами, і слід їм допомогти вирішувати ці проблеми. А якщо не праця у групах, то тоді у проєкті «Школа інноватора» працюють у парах по дві особи. Тобто, якщо вже дві людини зустрічаються, то нехай собі попрацюють, нехай поспілкуються, це вже також важливе. Я казала про те, що слід мати простір до того, щоб задавати питання. І одна школа має таку добру практику. Там учительниця, вона підготувала таку коробку для учнів. І це є початкова школа. І учні можуть впродовж тижня записують питання і вкладають до цієї коробочці. А наприкінці тижня вони беруть всі ці питання і відповідають на ці питання. Чому я про це кажу? Бо ми побоїмося питань з боку учнів, бо нам здається, що ми не експерти і чогось там не знаємо по якійсь темі. Але це не так, що ми повинні все знати. Правда є така, що ми не повинні все знати. Також право до помилок є дуже важливим. Якщо ми хочемо мати учнів, які мають ініціативу і не побоюються ризиків, якщо ми хочемо мати учнів, що хочуть вирішувати проблеми, то не можна їм казати, ось ти не зробив, ту погано, що ти не робив. Ні, так не можна. Наша мова повинна бути конструктивною мовою. Ми повинні зміцнювати наших учнів. І це дуже-дуже важливе. Зокрема, тоді, коли ми працюємо з учнями, їм треба давати силу і уважність. Сьогодні вчителі в Польщі не бачать учнів, бо ми всі працюємо в онлайн.
і під час зустрічей уроків учні вимикають свої відеокамери, і ми їх не бачимо. І треба знайти такий спосіб, щоб перевірити, чи він взагалі є, той учень на уроках, яким чином забезпечити освіту. Але взагалі, якщо ми працюємо з молоддю, то наша уважність є дуже важливою рисою. Нам треба знати, що вони роблять, де вони є, тобто знати, що їх цікавить, яка їх і пристрасть, що їх цікавить, щоб це використовувати під час роботи з ними, щоб показати, що школа та життя – це одне. Це не так, що у школі ми тільки і виключно вчимося, ми вчимося всюду. І якщо ми чогось там навчилися у школі, це пізніше буде також потрібне у реальному житті. Бо сьогодні молодь повинна отримати також свою мету навчання, що це все є потрібне. Отже, я згадувала про деякі форми роботи, про деякі практики, ще декілька слів про більш системні зміни, що відбуваються у польських школах. Це чудово. Було б чудово, якщо всі вчителі використовували різні методи, якщо всі вчителі використовували такий простір, створювали простір для учнів, щоб учні могли працювати, писати, думати, а не тільки слухати. Але, на жаль, це є проблематично. Дипломатично кажучи, не всі так вміють. Є такі школи, де директор разом з вчителями розпочали створювати новий вимір роботи з учнями. Є така школа, яка має велике значення для мене. Вони є недалеко міста Живєць. Це школа в малесенькому селі. І декілька років тому була загроза, що цю школу будуть закривати, але місцеве населення почало боротися за виживання цієї школи. І ця школа у своїй роботі, вони є зацікавлені у темі лісу. Тобто, що це таке ліс? Але ліс, це означає, що також вони проводять чимало заняття на свіжому повітрі. Тобто, якщо це є предмет біології, то вони йдуть на поле до лісу і дивляться, що там є, що там діється, відбувається. Тобто, наприклад, якщо є листопад, то що відбувається у ритмі природи? Тобто, є інший підхід до навчання. Також вони мають чудові уроки самостійності. Тобто, вони мають клас під хмарою. Тут ви бачите, як це виглядає. І клас під хмарою, якщо я правильно пам'ятаю, вони один раз на тиждень виходять так на вулиці, вони проводять різні проєкти, дослідження. Вони проводять малий проєкт, пізніше зустрічаються навколо такої ватри, можна сказати, і вони спілкуються, розмовляють про те, що вони там роблять. І ця школа взагалі у своїй філософії роботи звертає увагу на природу, що зі всіма предметами вони йдуть до природи, не тільки біологія, але також математики, фізики, всі виходять на природу. Тобто учні можуть побудувати якісь там конструкції з труб, щоб подивитися, як діють права фізики з водою, як діє гідродинаміка та інше. І також слід зміцнювати вчителів у цьому всьому, щоб створити нову культуру праці для вчителів, що вчителі підтримують один одного. Ми всі розуміємо, що школа – це не тільки підручники. Школа дає нам можливість щось зрозуміти та проводити досвіди. Тобто ця школа недалеко Живця має досить цікавий приклад. І ще декілька інших шкіл, не тільки з Польщі. Тут, наприклад, є школа, що є у Великобританії, це англійська школа в лівому верхньому куті. Там, у Англії, вони звертають увагу на технологію. Але це не так, що діти постійно сидять та роблять щось, що не буде потрібне. Бо у польських школах інформатика виглядає таким чином, що діти працюють на старому софтвері, який вже не використовується. Бо на сьогоднішній день маємо вже нове покоління софтверу, а у польських інформатичних школах вони вчаться на чомусь дуже старому. А тут, у Англії, вони вчаться працювати з роботами, підготовка роботів, роботизація. Тобто, наприклад, тут є діти, що мають по 10 років, але вони вже роблять спільні презентації,
дуже свідомо. Я ніколи не бачила, щоб така молода людина так свідомо працювала. І так, це є цифровий світ, але також є клас під хмарою. Тобто всі класи у цій школі один раз на тиждень виходять, незалежно від погоди, чи це буде взимку, чи восени, чи немає значення. Всі вони виходять і працюють назовні, на природі. Чергова фотографія, це є правий верхній кут, тут є школа у Франкфурті. І тут дуже важливим аспектом роботи є індивідуальна праця учнів, бо я розмовляла про співпрацю, але тут учні вчаться працювати самостійно на підставі текстів. Тут задають відкриті питання, і вони повинні робити записки до цих питань. І також підготовка матеріалів учнями також є дуже ефективним методом навчання, що називається хаті. Тобто там я подивилася на те, як працює цей метод. І тут вчителі підходять, питаються, як допомогти, але учні можуть собі сісти, сідають під мезаніном, або піти на мезанін, або піти до коридору тут внизу. Ви бачите, вони виходять на коридор, бо немає значення, де, з точки зору, чи треба тиша, всі працюють пізніше, зустрічаються у групі і підбивають підсумки їх роботи. Що цікаве, у цьому випадку така добра практика – це спільне читання. Учні читають разом. Це є один із таких елементів. І ще одна справа. Тут у цій школі взагалі немає технологій. Я не знаю, що вони зробили під час пандемії, але тут технологій у цій школі немає. Її там не люблять. Черговий приклад – це є школа у США, лівий нижній кут. А тут є дуже багато цифрової технології, але також працюють у підгрупах. Це проєктна робота, це є основа, також простір назовні. Вони також мають майстерню, але ця майстерня – це така лабораторія, там можна створювати нові речі. І тут все влаштоване таким чином, щоб забезпечити співпрацю учнів. Отже, наприкінці. Я хочу сказати, що я маю надію, що мені вдалося показати вам різноманітні можливості у контексті дії, щоб розвивати компетенції. Я також показала вам заходи, що здійснюються у всій школі. Але також я звертаю увагу, що кожен з вас у повсякденній роботі може створювати такий простір учнів, щоб нехай питаються, нехай мають вибір. Наприклад, якщо ви працюєте в групі, то надайте їм можливість обирати тему. Наприклад, ви маєте 5 завдань, нехай вони зроблять 3. Нехай мають вибір. Можемо просити їх робити нотатки, не приходити з готовими речами, щоб вони просто мусили помислити. Możemy prowadzić wykład. Niczego złego nie ma w dobrym wykładzie, ale też ważne, żeby mieli uczniowie taki moment, kiedy współpracują, nawet w parze, kiedy dzielą się usłyszycie? Swoimi refleksjami. Więc to każdy z nas może tak naprawdę zrobić. No i każdy z nas też odpowiada za konstruktywną komunikację. To jest bardzo kluczowe. Czy ja jestem otwarta na moich uczniów, czy ich znam, czy przygotowuję się do lekcji tak, żeby wiedzieli, jaki jest cel na dane zajęcia, żeby to było dla nich wszystko zrozumiałe. Tutaj naprawdę bardzo wiele jest w naszych rękach. Widzę, że na czacie pojawiły się komentarze. Nie wiem, czy pani Nadine mnie słyszy. Ja słyszę. Tak. Czy są jakieś komentarze czy pytania pani Megi? Tak, jest kilka pytań i prosiłabym kilka zapytań. I prosiłabym naszego partnera z Tarnopil Centrum. I ja poproszę naszego partnera z Tarnopila, żeby nam ich. Witam serdecznie, Michał. Привіт. Можеш нам допомогти і прочитати? Прочитати ці питання? Отже, у нас є запитання було на рахунок того, чи можна десь викладати досвіди або їх побачити, то хотів сказати, що у нас вже відбулась так перша хвиля навчання і є сторінка kamoo.com.ua в інтернеті, де цей сайт буде ще удосконалювати, звичайно, але там вже є перші досвіди, які можна попробувати провести у себе
у клубі або вдома поекспериментувати. Також є запитання, чи існує імовірність того, що віртуальна симуляція стане більш привабливою, ніж практичне виконання завдань? Запитання від Романа Гребеня. Powiem tak, jeżeli dobrze... Ja może, якщо я добре розумію питання, то передусім сьогодні в дистанційному навчанні найбільшою проблемою є те, що немає контакту з учнями і те, що ми просто нових форм роботи, ми ще вчимося тих нових форм роботи, і ми дуже втомлені технологіями. І я думаю, що попри це, дуже багато людей хоче повернутися до реальних зустрічей. І я думаю, що після пандемії, особливо у Польщі, буде такий момент, коли всі будуть так втомлені віртуальним світом, що вони захочуть втекти від цього віртуального світу. Проте я думаю, що з часом ми зможемо поєднувати ці стаціонарні речі з тим, що нам дає технологія, бо звісно, що тепер розвивається і augmented reality, і окуляр віртуальної реальності. І таким чином ми можемо дуже так цікавіше цифровим методом діяти. Я також вам дам посилання на такий проєкт, я була також одним з засновників цього проєкту. Це були експериментальні лекції. І це був такий проєкт, під час якого ми підготовували різні уроки, і учні мали підготуватися до лекцій самостійно. І ми можемо за допомогою онлайн-інструментів надати інструкції, проте учні самі вже використовують і підготовлюють цю тему. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Teraz poproszę kolejne pytania, Michał. Tak, następne pytania. Iwana Jednak zapytuje, jaka kількість учнів може бути у класах? Це, напевно, стосується КМО. От на вашу думку. Jaka liczba uczniów w klasie, ale w jakiej sytuacji? U jakiej sytuacji kilkość... Efektywnego rozwijania kompetencji. Dobrze. Drodzy Państwo, w Finlandii byłam na lekcji matematyki. W Finlandii ja była na lekcji matematyki, gdzie było 52 ucznia. 52. Проте було двоє вчителів, вони були головними вчителями, і це вони супер зробили. І я побачила, що проблема не в тому, це не організаційна проблема, це справа нашого переконання, того, щоб інакше запланувати роботу. Я завжди працювала в моїй роботі з 30 учнями, і можу вам сказати, що повертаючись ще до питання про дослідження, яке було раніше, то мої учні, вони ще 15 років тому брали участь в дослідженні щодо ключових компетенцій, і в контексті використання драматургії як допоміжні елементи для розвитку навичок. Я не можу вам розказати про методологію, оскільки я не дослідник, проте результати були дуже цікаві. Вони показали, що учні, вони відповідальні, що вони креативні, що вони мотивовані до того, щоб вчитися, знаходити відповіді. І я можу сказати, що пізніше екзамен з польської мови був найкраще написаний за всі роки, оскільки була дуже велика освітня додана вартість також в результатах цього іспиту. Тому думаю, що великі групи не є проблемою. Я би сказала навпаки,
І я так бачу у співпраці з приватними школами, коли маємо малу групу, 10 учнів, наприклад, то навіть часом важче працювати, тому що діти не можуть перемішуватися, не можуть знайти нових друзів або подруг, якщо щось не буде діяти дуже добре. Так, звісно, малі групи – це добре, проте я бачила дуже більші групи, і це також дуже добре відбувалося, і все було чудово. Наступне запитання від Андрія Заремби зі Львова. Андрій запитує, чи є у вас досвід в процесі гейміфікації використання нових технологій, а саме окулярів віртуальної реальності? І ще хочу почути вашу думку стосовно інтегрованих уроків, де поєднується декілька предметів, і стосовно методики КЛІЛ. То зачну від кінця. Якщо йдеться про КЛІЛ, то я особисто не користувалася цим методом, проте інші вчительки іноземних мов користувалися і дуже були задоволені. Якщо йдеться про ці окуляри, то на різних конференціях я мала можливість користуватися цими окулярами, тестувати це, проте в школі колись я купила дуже такі дешеві картонні окуляри, треба прикласти телефон, і ми користувалися Google Expedition, таким застосунком, дармовим застосунком. Ми вдягали ці окуляри, і можна було побачити різні місця на світі віртуально. І це було дуже цікавим досвідом. І я завжди хочу пам'ятати, що ці окуляри я потребую для того, щоб це було в процесі освіти, освітньому процесі. Щоб не було це для дітей, що це таке цікаве, це окуляр VR. Ні, діти мають питати, чому ми потребуємо використовувати це. Наприклад, якщо йдеться про піраміди або про про маїв чи про релігію, наприклад, стародавніх єгиптян. Тобто, щоб учні вони досвідчували цих місць, або ми творимо якісь інструкції. Якщо йдеться про гейміфікацію, я особисто використовувала не таку гейміфікацію, про яку я говорила, оскільки я була дуже використовувала симуляції, драматургію в таких неформальних ситуаціях, і тому учні дискутували, створювали і робили якісь представлення навіть без сценарія, без сюжету. Проте, якщо йдеться про гейміфікацію, про використання освітніх ігор, то мої учні дуже любили створювати настільні гри, пов'язані з літературою, і таким чином ми працювали. Чи я відповіла на всі питання? Здається, так. Ще є одне запитання від Юрія Скоренького з Тернополя. Можливо, пан Юрій сам його задасть. Chcę przeczytać w czacie. No, chodzi o to, ile zwykły nauczyciel polski ma czasu dla zrealizowania własnych inicjatyw. Skilki polski wczytel zazwyczaj ma czasu, żeby realizować swoje własne inicjatywy. Chodzi o zwykłego nauczyciela polskiego. Йдеться про звичайного польського вчителя. Скільки часу вчитель, який не бере участь в програмі інноватора, має часу на реалізацію власних ініціатив, які він сам вигадав і хоче реалізувати. Мені важко про це сказати, проте я навчала польської мови протягом 15 років, і завжди треба було прочитати якусь обов'язкову літературу. Був завжди список літератури, треба було прочитати. Я знала, що треба зреалізувати з граматики, літератури. Про це мені це не перешкоджало поєднувати це з якимись такими життєвими темами. І навіть коли жартувала, що коли я працювала в гімназії, де освіта триває 3 роки, я могла виконати програму протягом року, а 2 роки робити вже щось інше. І я завжди дивилася на це таким чином, що я беру освітню програму. Наприклад, це якась
книжка. Наприклад, «Пан Тадеуш», так? Такі дуже традиційні книжки ми маємо читати. І я думаю так, «Пан Тадеуш» для моїх учнів, він буде дуже незрозумілий, тому нам треба створити, наприклад, якийсь підручник по місті, щоб люди знали і вміли, могли використовувати якісь новітні технології, щоб створити довідник міста, або, наприклад, інша книжка Сінкевича «Лятарник». І я казала їм, напишіть роботу, твір, уявіть собі, що ви дуже багато провели часу в цьому місті. Як ви відчували би себе? Я не кажу їм описувати, чи ця людина була доброю, чи її поведінка була доброю. Проте я їх питала, що вони відчувають, про що вони думають. І навіть найскладніші книжки, наприклад, «Кво Вадіс», це дуже тяжка, важка книжка. Учні мають проблеми, щоб це прочитати. Я коли витягую речі з них про людей, про такі універсальні речі. І ми вигадуємо якісь, творимо якісь макети Риму. Вони ставлять на ці макеті цих героїв. На когось створюють інструкції. Завжди я це поєднувала з життям. І сьогодні можу вам сказати, що я бачила на форумі, як одна з вчителок польської мови і учні, які дискутували на тему творів романтизму, «Баладина», наприклад, вони робили ковідовий пакет для пустельника, для людини, яка є на пустині, щоб така людина могла взяти з собою тепер в пандемії на пустиню. Вони його можуть помістити в дійсності, в якій живуть учні. І так насправді під час наших уроків ми робили все. Все, що було дуже інтерактивне, що було дуже, що залучало учнів. На спочатку батьки вони скаржилися, що вони не вивчаються, не підготуються до іспиту, і поки вони не побачили, що вони мали чудові результати на екзаменах, лише тоді я відчула, що я маю силу, і що те, що я роблю, це має сенс. Раніше в мене не було підтримки серед вчителів, серед батьків, проте я хочу сказати, що треба шукати методів, треба шукати форм, які залучають учнів. І треба подумати, чого вони мають навчитися. Якщо вони, це важливо для екзамену, для іспиту, то так, я це не, я це дійсно на це звертала увагу. Що вони мають знати після цього уроку? Вони краще вчаться, коли вони знають, навіщо вони цього вчаться. Я не казала їм, що ці книжки, вони не пасують до дійсності, проте я їм розповідала, що якщо ви будете хотіти бути юристом або журналістом, то такі твори будуть для вас дуже важливими і будуть для вас корисними. Тобто я їм показувала такий контекст, пов'язаний з дійсністю. Дякую.